Віталію, я хотіла взяти ще одну важливу тему. Тиждень минув відтоді, як місія експертів Міжнародного валютного фонду почала свою роботу в Україні. І ось ми знаємо, що в Міжнародному валютному фонді дають три сценарії можливого розвитку України – від повного реформування країни до відкату реформ. Якщо коротко, в випадку реформування за 20 років станемо багатшими на 60%, якщо відкотяться реформи, біднішими на 20%. Який сценарій, на вашу думку, буде реалістичнішим, якщо вважати, що фінансовий комітет Ради змінив знову урядовий законопроект 2571 про заборону повернення банків-банкрутів екс-власникам і оновлений текст не погодив МВФ. Тобто бачимо, що не можуть домовитися політики з Міжнародним валютним фондом у тому, щоб врешті-решт відмовитися від повністю перекреслити можливе повернення Приватбанку колишнім власникам. Я б міг відповісти тим словами Володимира Зеленського, що зійдемося десь посередині, що не буде ані такого сценарію, ні такого, а що будуть судоми реформ, тобто намагатися і реформи провести, і олігархів не розсердити. Але так не буває. Я вам чесно скажу, що якщо ми не будемо йти далі шляхом реальних структурних реформ, ми будемо ходити по колу, як і ходить багато країн Латинської Америки. Але це означає, що молоді люди будуть виїжджати, а у людей, які будуть старшими, не буде грошей, тому що не буде ніяких пенсій, не буде кому їх годувати. І це буде така безперспективна країна на околиці Європи, яка рано чи пізно буде поглинена сусідньою Росією. Це не просто не буде реформ. Міжнародний валютний фонд робить прогноз економічного характеру. Це просто не буде України. Нам потрібні реформи не просто для того, щоб люди добре жили. Хоча це теж абсолютно нормальне бажання будь-якої людини. Нам потрібні серйозні реформи, деолігархізація насамперед. А те, що ви говорите, це деолігархізація, що банки повертали. Нам потрібні реформи, щоб Україна була. І саме цього ми маємо вимагати у будь-якої української влади. Дякую і до наступного.